Усім привіт! Сьогодні ми з моїм кінтом приготуємо для вас і для нас дуже смачний крем-суп. Та ми так не домовлялись. Ти казав, що будеш мовчати. Ми же команда. Суп дуже простий. Головним інгредієнтом у нас є тиква. Або, як кажуть у нас в Україні, гарбуз. Дуже простий рецепт. І дуже-дуже смачний. Поїхали. Саме цей сорт можна використовувати з кожурою. Що він перебивається потім у блендері, запікається як хочете. І можна його куштувати. Розрізаємо наш гарбузик. Ви тільки подивіться на цей насичений колір. Який аромат. Мені здається, що навіть цукру не можна не додавати, коли готувати солодку кашу. Ну як же гарно. Нарізаємо на кружечки товщиною 4-5 см. Аромат просто неперевершений. А крем-суп ми сьогодні приготуємо, я б сказав, в азіатському стилі. Він буде трошки пряний, трошки з гостринкою і з участю Боні. І усі інгредієнти ви зараз можете побачити у мене на столі. Все дуже просто. Я не буду чистити тикву в цілому виді, тому що це ще те протистояння. Будемо нарізати на кусочки, а потім по шматках уже чистити. Була велика тиква, стала маленька. Я сподіваюся, що колись придумають такі камери, котрі зможуть передавати аромат, а то і смак. Якщо у вас є огород, то насіння можна використовувати. В мене огороду немає, тому я зараз зроблю щось інакше. Так, насіння з тикви я промив. Тепер викладаю на деко. І відправляємо у духовку. І поки будемо готувати наш крем-суп, а насіння наше підсмажиться. Тепер нарізану на шматки тикву маленьким ножем починаю чистити. І так будуть пальці цілі. І всі 10. Ну, як ви зрозуміли, маленький ніж не для мене. Боня просто невгомовний. До нього доноситься аромат, і він просто божеволіє. Все, почистили ми тикву. Ось такі шматки у нас вийшли. Тепер хаотично нарізаємо. Єдине, що маленькі шматки, вони швидше приготуються. І що ви думали, що я з дружбаном своїм не поділюсь? Та звичайно. Кидаємо у духовку і робимо пюре для Бонечки. Ще одна проста річ про цей суп, що ми будемо готувати усі інгредієнти разом. Так що нарізаємо все. Моркву теж нарізаємо неабиякими шматками. Це той рідкий випадок, коли тиква солодша за моркву. У список інгредієнтів попав імбір. Можна його чистити, а можна і не чистити. Головне помити, щоб потім у зубах не скрипіло. Ось вона, красотка цибуля. А
також рубаємо як хочемо. Немає різниці, в якому вигляді вона буде. Блендер прийме все. А це те, що нам дасть нотку азіатської кухні. І ось часничок під'їхав. Давимо його і у кучу. І незвичний для всіх інгредієнт – картопля. Одна штучка, як кажуть, страва має бути не тільки смачна, а й ситна. Ну що, інгредієнти нарізані? Їдемо жарити, смажити, варити, тушити. Ой, а що це? Наливаємо трохи оливкової, щоб не пригоріло. І загружаємо все, що нарізано. Хазяїн, ти мені даєш тикву, моркву, хоч що? А, хазяїн, швидко я сказав, поки я не почав тобі грубити. Так, ну моєму дружбанчику страва готова. Робимо пюре. А я... Для дружбана нічого не шкода. От взагалі. Я думаю, Боня із-за того і рижий, що їсть такі смаколики. Ось так викладаємо на блюдце, ну як у ресторані. Яка смакота! Ну це просто зашкалює емоції. Як кажуть великі гуру кулінарії, що приправки треба додати в олію і прогрівати там, щоб вона повністю розкрилась. Що ми зараз це і зробимо. Додаємо сіль і трошки цукру. Цукор, як кажуть, звичайно, гуру кулінарії, що він працює як посилювач смаку, а ще його добре додавати до овочей. З цукром овочі розкриваються. Дуже ароматна страва, аж слюна виділяється. Ой, хазяїн, щось я так швидко з'їв, навіть і не зрозумів. То не за малу ти порцію мені насипав, а? Я бачив, з якої тарілки ти їси. Вона в рази більша за мою. Давай, закінчуй тими приколами. Після того, як прогріли ми приправки, додали цукор, сіль, сіль-цукор, прийшов час додати кип'яток. Вода в мене вже закипіла. І ще один секретний інгредієнт – кокосове молоко. Слідом йде кип'яток. Ну що, друзі, супчик в нас кипить, а тим часом ми розберемось з готовим насінням. Трохи поприліпало до фольги, але це не біда. Такі невеличкі ядра, їх навіть чистити не обов'язково. Навіть не застрягає нічого в зубах. Це дуже смачно. Ой, мимо. Залишилось десь 5 хвилин, і буде все готово. Готуємо блендер.
У мене погружний, у вас може бути стакан, який завгодно, хоч міксером. Без різниці, смачно буде з любим. Все зварилось, тиква зварилась саме перша, навіть скоріше картопля, а морква саме довше вариться. Ось такі от. Який пряний аромат. Так, загружаємо наш блендер. Буль-буль-буль-буль. Все ми перебили. Получився він не суп-пюре, а крем-суп. Або суп-крем. І останній штрих. Добавимо секретний інгредієнт. Бальзамік. Крем. Такий соус універсальний і підходить практично до будь-якої страви. До смаженого м'яса, до сирів, навіть комлету підходить. Кілька крапель не завадять овочевому або грибному супу. Як ви помітили, це саме те насіння, котре ми вибрали із тикви і підсмажили у духовці. Я вирішив свій настрій перенести на нашу страву. Самий приємний момент. Навіть можна пробувати, щоб побільше бальзаміку попадало у ложку. Це потрясно просто. До речі, великий плюс крем-супів, що вони довго стинуть. Ти можеш довше насолоджуватись стравою у гарячому виді. Це просто смакота. Це просто 10 із 10. І пряність, і гостринка. Гостринки треба обережніше. І перець, і імбір, вони роблять свою справу. Просто швидко, не займає багато часу. А як ми розуміємо, то час – це саме найцінне. І тому я вже думаю про інший рецепт. А вам бажаю. Привіт, друзі! Щось давно м'язка не було, я аж скучив і зголоднів дуже. Так що давайте зразу готувати м'ясо. На базарі випав мені такий шматок сочний, смачний свинини. І зараз ми його швиденько будемо готувати, щоб не затримуватись. Маринад в нас дуже простий, універсальний, підходить для любого м'яса, але частіше його використовують для куриці або свинини. Нарізаємо наше м'ясо на декілька шматків, щоб швидше приготувати і швидше з'їсти. Такі шматки, їх ще називають андрікот, але в нас з прожилкою сала. А, смачно буде! Ви тільки погляньте на цю красу. Які просто файні шматочки. Так, розрізали ми наше м'язко. Тепер готуємо маринад. Перекладаємо м'ясо у тарілку, поки будемо готувати маринад. Для маринаду нам знадобиться чесничок, паприка, мед, соєвий соус. Почнемо з чеснику. Чеснику не жаліємо. В мене 4 зубки. Роздавлюємо його ножем, так швидше почистимо. Ну і натираємо на терочку. Перекладаємо у скляну форму. Добавляємо 1,5 столової ложки паприки. Чорний перець для аромату.
столова ложка меду. І заливаємо все соєвим соусом. 3/4 стакана. Тепер все це діло перемішуємо і будемо загружати туди м'язко. І залишимо десь на годинку замаринуватись. А краще сразу запікати. Але якщо ви хочете замаринувати на ніч залишити, то краще розбавити соєвий соус, бо завтра буде трошки соленувати. Маринад готовий, загружаємо сюди м'ясо. Щось мала в нас форма. А де четвертий будемо маринувати? Добре, так обмакуємо, щоб соєвий соус пропитався. А який аромат! Все, тепер залишимо на хвилин 15-20, поки в нас духовка прогріється, і будемо загружати. Ну і щоб не залишати наш маринад, ми його зверху поллієм, щоб потім у духовці можна було ще разок перевернути м'ясо. Так, ну погрузили ми м'язко. Поставили на 160 градусів, щоб воно з однієї сторони підсмажилось у маринаді, потім перевернемо і буде все чітко. Пробігся по сусідах, скинулись овочами, буде в нас гарнір. Який гарнір? Морку давай! Нарізаємо цибульку на декілька частин. Сподіваюсь, не буду плакати сьогодні. Солодкий перчик. Ні, ну це вже нагльош. Наша собака збожеволіла. Кому треба божевільна собака? А не віддам. Сусідка суп варила та дала вже начищену морку. А як пощастило. А це бонечки. Кулінарні податки. Ой, а хто ж тут на каблуках скаче? Оце стільки часу кричав, щоб ти мені на один зуб дав? Жадоба. Це просто невгамовний пес. Ну все, накормили, заспокоївся. Продовжуємо. Облизується. Та я тобі вже давав. 20% відсотків. Картопелька в нас є. 2 штучки наріжемо. У формі нас чекають вже шампіньйончики. Чесник просто роздавлюємо прямо у кожурі і кидаємо туди у форму. Ось така збірна солянка в нас вийшла. Додаємо приправки і у духовку. Приправки додавайте, які хочете. У мене тут 3-4 види. Паприка, орегано, суміш перців. Коротше, все, що є. Зверху дали трохи оливкового і перемішуємо все разом. А, дивіться, яка різнокольорова краса. Потрясна вечеря в нас буде. Відправляємо в духовку.
Ви не уявляєте, який тут аромат. І так, після 40 хвилин готування ми перевертаємо м'ясо. Ой, який файний колір. Зараз ми його перевернемо. І з обох сторін у нас буде краса-краса. Уявляєте, перевернув, і четвертий тепер не вміщається. Буде так зажарюватися. Ви тільки подивіться на цю красу. Дивіться, яке сочне. Це дуже смачно, друзі. Або, може, я такий голодний. Овочі ще готуються, хвилин 10-15. Я просто від аромату не міг вже чекати. Дуже хочеться їсти. Дуже простий рецепт. Нічого складного. Треба їсти просто. По солі чітко. А ось і овочі під'їхали. Ах, який аромат. Морква навіть підхрустує трошки. Друзі, а ви щось чули за дієту? Я щось нічого не чув. 10 вечора, а я тут вечерю. Друзі, усім дякую за перегляди. Прийшов час лягати спати. Добра ніч.
кота.